Кінський Великдень відзначили у Болгарії. Традиційному святові, що знаменує закінчення першого тижня Великого посту, не одна сотня років. Але звичаї його досі живі та улюблені в народі. Чому, знає Ольга Жидецька. Вітер розвіває гриви коней із вплетеними в них стрічками, вершники вбрані у вишиті сорочки. Святкувати кінський Великдень або ж Тодорівдень у болгарському селі Бачеві збираються всі, від старого до малого. Здавна побут і життя цієї місцевості були пов'язані зі шляхетними тваринами. Свято ж вшановує святого Теодора, покровителя коней та їхніх господарів. Кінь – це символ краси, здоров'я та сили. Зрання господарі чистять і чепурять своїх улюбленців. У гриви хвости вплітають дзвоник і стручки перцю, як символ плодючості. Потім визначають найвправнішого вершника і найкращого коня. Тим часом жінки печуть традиційні хлібці у вигляді підков і частують ними всіх присутніх – і людей, і тварин. А ще миють волосся, щоб було блискуче, як кінська грива. І все це в супроводі веселих пісень і танців. Ми вдягаємо традиційні костюми, щоб зберегти життя нашим традиціям. Святкуємо разом з кіньми, танцюємо болгарське хоро і щасливі від цього. Тут просто чудова атмосфера, люди залюбки вбираються в національний одяг і дотримуються живої традиції. Така відданість традиціям щороку збирає в цих краях тисячі туристів. Адже багатьом кортить на власні очі побачити, як живі розважалися наші пращури. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».